А як ви здесь оказались? Я офіційний наглядач. Багато людей. Багато. Ні від кого, а з якій дільниці? Ви офіційний наглядач дільниці? Так. 350, 360. Олег, чому вас провоцирують? Чому вас? Ну, вони провоцирують, просто провоцирують, я не знаю, кружили, вообще нет. Начали говорить, что я какие-то деньги кому-то раздавал. Ну, провоцируют, чтобы на какой-то скандал. Я прошу, меня сейчас плохо себя чувствую, меня не заставляют. Что вы можете сказать с приводу того, что вы там на нас протокол вынесли? Ну, можно? Какие? Уже вызывали милицию, уже меня обыскали. Никаких протоколов, никаких у меня документов, ничего нет. Уже была милиция, и меня обыскали. Кто-то уважает, что вас за еще один день? Я не знаю, они просто провоцируют. Не, вас никто не понимал. Я же вас спасил. Вы там все увидели. Камеры все. Попросили документы, вы не представили. Коли були незрозумілі речі, ви перешіптувалися з представниками, міліція, представниками пані Гереси. Одного спостерігача ви вдарили, шановна пані. Я бачу, я свідок, як ви вдарили коліном одного спостерігача. Це правда. Ну, я свідок, дійсно, багато людей бачили. І ви не хотіли представити, показати це посвідчення, ви показали лише вас. Так що такі речі. На жаль, але бачите, я думаю, що пані Галини Гереї дуже сильно. Bye.